цих 4 FPV-дрони учні Мар'янівської школи наколядували та нащедрували за 2 дні, розповідає 9-класник Максим Пахолюк. По села Мар'янівка та Лісогірка. Також до нашого збору долучилися і жителі села Володимирівка. Ми дуже раді, що внесли нас невеликий вклад у майбутню перемогу. Нашим захисникам велике спасибі. Всі разом ходили, віддали всі гроші на дрони. Казали, що колядуємо на дрони. По 500, 700, по 1000. Багато давали. Колядувала і п'ятикласниця Діана Войцещук. З перших днів повномасштабного вторгнення РФ, розповідає, її батько боронив Україну. Через поранення комісований. Багато наших односельців нині боронять Україну, і щоб поскоріше вони вернулися додому, то зібрали гроші. На фронті на східному напрямку і його тато, розповідає Богдан Василюк. Я свого тата не бачив рік, я дуже за ним скучаю і дуже його люблю. Усіх учнів та вчителів Мар'янівської школи вміщує кабінет біології. Нині тут навчається 36 учнів, розповідає заступниця директора Лілія Петришина. Колядували та щедрували школярі під музичний супровід разом з директором будинку культури. Діток приймали дуже гарно. Знаєте, пожилі бабусі навіть плакали, тому що діти колядували не на цукерки собі. Боялися, що на другий день, бо ми не встигли за один день обійти, вони потомляться і вже не приїдуть. Але була здивована сусіднього села, батьки везли дітей машинами, щоб ми цю справу довершили до кінця. Волонтер Денис Романовський із 2014 року допомагає оборонцям на фронті. Каже, за весь цей час до нього вперше звернулись школярі із бажанням придбати дрони для ураження ворога. Тож за наколядовані гроші купили комплектуючі для 4 безпілотників. І сьогодні разом із волонтерами Людмилою Радківською та Тарасом Присяжнюком перевезли їх школярам. Освоїли ваші кошти, зробили 4 дрони. FPV 7-дюймових буде летіти на 8 кілометрів з звичайною дневною камерою, приблизно розрахований на 1,5 кілограма боєприпасу, як той, який він може внести. Відправимо ці дрони в 10-ту гірську штурмову бригаду. Хлопці знають, під їхнє замовлення це все робили, і вони ось вам передали для вашої школи, щоб десь передаю пану директору, щоб для вас прапор. Бойовий прапор їхньої частини. Підрозділ зараз воює на Солидарському напрямку біля Бахмута, в одній з найтяжчих ділянок фронту. Як використовуватимуть дрони на фронті, яку функцію вони виконуватимуть, школярам пояснює волонтер Тарас Присяжнюк. Набивається вибухівка, вставляється така лінза, відділяє. Да. Потім закріплюється на затяжки до самого дрона. Далі школярам запропонували підписати боєприпаси, які нестимуть закуплені ними дрони. За двох моїх дядьків, які загинули на війні. За зруйновані школи. За Україну. Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниччина.